Вітаю вас на полях Полтавщини. Звати мене Гарабець Олег. Я являюсь керівником підприємства Деметра Агро Груп. Займаємося ми господарством 2017 року і починали свій шлях з тракторів МТЗ. Вирішили перейти на імпортні, більш сучасні трактора. Вивчивши цінову політику на ринку, вивчивши можливості, удобство, використання, сервіс, ми зупинилися на тракторах Valtra. Фінські трактори, вони розроблялися і починали свій шлях в фінських важких умовах, тому, я думаю, для наших важких полів вони якраз саме те, що потрібно. По партнерських програмах з Цепеліном ми взяли дві машини, 105-сильних А95 і Valtra. Не жалкую абсолютно про це ніяк. Чому? Дуже швидко механізатори їх вивчили. Трактора економічні. 2-3 літри на гектар під час культивації чи прополки, 4 літри під час посівних робіт з важкими 5-тонними сівалками. Такий мало який трактор зможе дати такі характеристики. По 250-270 мотогодин у нас ця техніка вже пройшла, то станом на сьогодні у нас взагалі нічого не підводило. Сервіс приїжджає буквально через 2 дні після заявки. Це абсолютно чудово, всіх влаштовує. Початок співпраці з компанією Цепелін для нас – це нові виклики, для нас це вихід на новий рівень, більш сучасний. Завжди їхні менеджери на телефоні. Дуже приємно здивований, коли менеджер Цепеліна може без повідомлення, без дзвінка, попереднього заїхати на поле і просто також подивитися, як працює їхня техніка. Зупинити, запитати механізатора, чи все в нього виходить. Дивився, я перевіряв особисто, знаходяться в них на складі всі необхідні розхідники в потрібній кількості і зупинки техніки не буде. Будемо працювати по іншим партнерським програмам з цією фірмою і будемо дивитися на більш важкі потужні трактора Valtra чи Fendi.